13 ворожих ракет збили сили протиповітряної оборони. Цієї ночі під час атаки на Україну росіяни застосували озброєння різного типу. Запускали крилаті ракети з літаків, калібри з моря. Застосували «Іскандери» та С-300. Над Києвом захисники неба збили все, відзвітували у міській військовій адміністрації. Усього цієї ночі ворог випустив по Україні 26 ракет. Детальніше про цю атаку далі будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил України, який з нами на прямому зв'язку. Юрію, вітаємо вас. Вітаємо. Добрий день. Доброго дня, вітаю. А як би ви оцінили ефективність роботи української системи протиповітряної оборони цього ранку? Тут не оцінка, тут радше статистика, того, що ми вже дали. Ви вже не раз, мабуть, в ефірі це продемонстрували, що ракети різних типів було застосовано. Ви вже публікували, мабуть, які. Це і крилаті ракети повітряного базування, морського базування, також наземного базування. Це «Іскандер-К», а можливо і північно-корейський варіант КН. 23. Не можна виключати, що і ці ракети могли бути застосовані, тому що вже задокументовані факти їхнього використання в Україні є. Тому в статистиці у нас будуть з'являтися через дріб з «Іскандер-К» і «Іскандер-М», перепрошую, і, можливо, от номенклатури цієї ракети північно-корейського виробництва. Знищено було сьогодні 13 із 26 ракет. Зрозуміло, чому от такий показник, тому що були і ракети С-300, дві одиниці, і були і 6 балістичних, які я щойно озвучив, «Іскандер-М» та північно-корейський варіант балістичної ракети. Відпрацювали в різних областях, на жаль, є й пошкодження, уражено певні об'єкти, але, ну, я думаю, місцева влада повідомляє більш детальніше про те, що відбувається. Зараз у нас тривога пов'язана з зльотом МіГ-31К з аеродрому Салас-Лейки. Поки що інформація лише про один борт, але зрештою хотів би, власне, пояснити, що сьогодні особлива увага має бути до повітряних тривог. Очевидно, що ворог, який зазнав вчора серйозного, по-перше, і іміджової втрати, і серйозної військової втрати, це потоплення корабля, великого десантного корабля, і, знаючи росіян, які вони хочуть показати перш за все власному народу, як вони помстилися, так будуть зараз, уже, мабуть, транслюють якісь картинки сьогоднішньої нічної атаки, що начебто, що вони помстилися, що уражено тут все на світі в Україні. Тому не виключено і подальші ворожі дії, подальші провокації. Тому дотримуйтесь, будь ласка, цих попереджень наших, слідкуйте за телеграм-каналами, які на нас, які за нашим офіційним, а також за WhatsApp, які ми проводимо, і бережіть себе і своїх рідних. Пане Юрію, а скільки загалом було хвиль атак груп цих ракет? Як часто вони маневрували, як часто змінювали свій напрямок? На сьогодні не було шахедів, як ви бачите, сьогодні обійшлися лише ракетами. Зазвичай такі атаки вони проводять завжди. Ми повідомляємо напрямок руху в реальному режимі часу, намагаємося робити це оперативно, щоб люди розуміли, що тривога і небезпека є дійсно серйозною, і засоби повітряного нападу приймують в той чи інший регіон. Звичайно, вони оминають системи протиповітряної оборони, де потенційно вони можуть знаходитись. Зазвичай вони використовують постійно таку тактику, прокладаючи маршрути, які можуть уникати потенційно систем радіоелектронної боротьби, а також вогневих засобів, які в нас є. Щодо характеристик сьогоднішньої атаки, кидається в очі не така кількість ракет, яку росіяни використовували під час нещодавних ударів. Їх було менше, проте була використана достатньо широка номенклатура цих ракетних озброєнь. На вашу думку, про що це свідчить і що змушує росіян завдавати цих ударів саме у такий спосіб? Широка номенклатура при завданні ударів ракетних є завжди. Ви просто візьміть статистику. Навіть за короткий період часу ми вже так прив'язалися до дати, де була наймасовніша атака. Це 158 засобів повітряного нападу. Ви бачите, що там фактично усе, що вони використовують, є, тому ми називаємо комбінований удар різними типами ракет одночасно, з різних напрямків, з різних носіїв, з повітряного, морського, наземного базування. Ну, для цього ворог робить от такі удари, щоб
перевантажувати нашу систему протиповітряної оборони. Зрозуміло, що збивати велику кількість одночасно такий в короткий період часу не є просто. Тому противник таку тактику, зрештою, застосовує завжди, атакуючи з різних сторін різними засобами. А про що свідчить динаміка використання ворогом калібрів? Тому що, якщо не помиляюсь, під час минулої ракетної атаки ворог використав 3 калібри, ми їх збили. Цього ранку було 2 калібри, теж успішно збиті. Бачите, є проблеми з калібрами, це очевидно. Це вже усі зауважують, що дуже мало вони використовують саме цих ракет. Є певні проблеми там з логістикою, тому що зазвичай калібри заряджали так і робили їх на перевезення з основної бази, яка є у них в Севастополі, нашому українському Севастополі, і тому вони були відтіснені нашими силами оборони. Взагалі Чорноморський флот відійшов подалі до бази Новоросійська. Можливо, там є певні проблеми з цим, можливо, інші технічні проблеми, які є в Росії сьогодні з калібрами. Це і їх виготовлення, і їхні платформи, які їх запускають. Можливо, є з цим певні ризики і проблеми. А те, що флот відігнаний вже на дальні рубежі, звичайно, це добре для нас. Ми очистили море від плавзасобів противника, від вже багатьох плавзасобів, зокрема вчорашній десантний корабель. Але ворог матиме можливість, зрештою, завдавати ударів із дальніх підступів. Ракети калібр можуть летіти далеко і можуть запускатися безпосередньо із району самого Новоросійська, де зараз зосереджені кораблі РФ. Єдине, що повторюсь, так, що є певні, мабуть, проблеми із цими, із запуском цих ракет, і сподіватимемося, вони будуть у них наростати. Юрію, щодо процесу передачі в Україні літаків F-16 від коаліції наших західних союзників, яку інформацію станом на сьогоднішній день ви можете нам розповісти? Ну, зрештою, особливо нічого не змінилося. Ви бачили, що є відповідні заяви від представників військово-політичного керівництва, які сьогодні часто говорять теж про саме літаки, що є вже фінальна стадія і так далі. Ну, зрештою, льотчики літають, льотчики разом з інструкторами і в Сполучених Штатах, і в Данії відпрацьовують вже тактичні прийоми певні для того, щоб в Україні вже безпосередньо вступати в бій з противником. Мається на увазі, перш за все, це прикриття, повітряне прикриття, захист нашої держави від ракет та дронів. Як от цієї ночі F-16 могли б уже відпрацьовувати по крилатих ракетах, зокрема. Дякуємо вам за інформацію. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.